шаришь. Когда шаришь про спорт. Певно вийдуть на свої позиції по завершенню зустрічі. Зараз вони розібратися. Хто буде перший на м'ячі, він знову зависає у повітрі. Удар потужний. Вони без м'яча. Сергієдо потужно. Або так, у порожні ворота, попади Фананка на партнера. Голкіпер пішов у стінку, забули про Мельника, забули про Олександра Мельника. Зараз грає Дебі. Дебі, ну, передача на Папанова, де розвертається. Деп, вітам. Розпочався, його одразу. Бігла вперед. Чудово бачити цей епізод, тож ці лекарства навіть не апелювали, а натомість забиває Леонід Кофанов третій м'яч. Друге, підтверджуючи Шаришь. Когда шаришь про спорт.